Поки українські, в тому числі чернігівські спортсмени, розігріваючись перед змаганнями, запалювали Ріо-де-Жанейро, наприклад, прикрасивши будинок, в якому вони мешкають, національними прапорами, Чернігів в день відкриття Олімпійських ігор зустрів своїм святом. На площі перед центральним ринком тут пройшла урочиста церемонія підняття олімпійського прапора. Участь в акції взяли і вихованці чернігівських спортивних шкіл, для яких нинішні потенційні олімпіоніки – прекрасний приклад. Я хотів би пожелати хлопцям і дівчатам, нашим учасникам, щоб вони зайняли як можна більше призових місць. Удачі, щоб вони займали перші місця. 31-ші Олімпійські ігри в бразильському Ріо-де-Жанейро – перші, які проходять в Південній Америці. Тут буде розіграно 306 комплектів нагород. За них поборюються і понад 200 українських спортсменів у 27 видах спорту. В тому числі троє чернігівців – стрільчиня Олена Костевич, олімпійська чемпіонка 2004 року, боксер Дмитро Митрофанов і легкоатлетка Ольга Бібік. Фахівці зазначають, у всіх гарні шанси на медалі. Очікування найвищих результатів. Саме головне, щоб наші і Лена Костевич, яка на сьогоднішній день є найтитулованішою спортсменкою Чернігівщини, вона вже і олімпійська чемпіонка, і дворазова бронзова призерка, і Дмитро Митрофанов, на якого великі сподівання і великі плани у нього, і Ольга Бібік, яка вперше стає учасником Олімпійських ігор. Найголовніше, щоб наші спортсмени-олімпійці показали найвищі результати в своїй спортивній кар'єрі. Я буду дуже полювати основне Дмитра Митрофанова. Чому? Тому що я вже рахую чути своїм хресником. І він дійсно заслужив, він заслужив перемогу. І всі ці бої, які відбулися до цього самого, а також йому тяжко далися. Ви пам'ятаєте, як була ліцензія? Ліцензію ми отримали, потім ліцензію забрали. Сьогодні вже, слава Богу, ліцензія у нас є. Я думаю, надіюсь, що Діма все-таки хоч бронзу да привезе. Першою у боротьбу за медалі серед чернігівців вступить Олена Костевич 9 серпня. Вболіваємо за наших. Крім того, Олімпійські ігри в Ріо, як відомо, проходитимуть з 5 по 21 серпня. Але спортивне свято на цьому не закінчується. 7 вересня естафету приймають Паралімпійські ігри. І знову буде можливість вболівати за чернігівців. У складі футбольної збірної України в них візьме участь Олег Лень.